Знайомтесь, це Сергій Гончарук зі Старокостянтинова. Він молодий, енергійний і завжди усміхнений. Каже, позитив допомагає йому боротися за своє життя. 26-річний хлопець ще змалку має проблеми із серцем. І з кожним роком ситуація погіршується. З років 12 почалось обмороки, в обморок падаю, сознання втрачаю. І 14 років поставили синдром ВПВ, синдром Вольфа-Паркінсона-Вайта. Зробили абляцію, операцію, було все гаразд. І в 2013 році в мене почалась тахікардія. Тобто десь нагнувся, присів, і в мене сильне серцебиття, до 250 ударів в минуту було серце. Тож хлопцю знову довелося лягати на операційний стіл. Все було б добре, але після хірургічного втручання у Сергія утворилася блокада серця. Йому тимчасово поставили кардіостимулятор і відпустили додому. Та вже згодом Сергій поїхав до Києва вже на третю операцію. В жовтні місяці ми поїхали в Амосово, вони пооперували мене з самого ранку. І сказали, що на даний момент в тебе з тахікардією все гаразд. Ну, поставили діагноз гіпертрофічну кардіоміопатію. Діагноз говорить про те, що людина може просто моментально вмерти, просто впасти. Для родини Сергія Гончарука це був справжній удар, бо кілька років тому такий же діагноз поставили братові хлопця. Однак врятувати його не змогли. Півтора роки тому він помер просто на робочому місці. Той був спокійний, жив і казав: «Саша Білий, вам все поможе, бабушка, не переживай». А вийшло зовсім, його немає, помер від такої самої болезні. От таке треба допомога, тому що я хочу хоч цього спасти. Ну, як сказати, брат з братом були, то бились, то сварились, то мирились, то когось били вдвох. Таке життя було, ну і так случилось в житті, і тепер я живу за двох. А ще Сергій дуже хоче створити сім'ю, та через свою хворобу не може собі цього дозволити, бо не впевнений у завтрашньому дні. Разом з тим хлопець намагається жити як усі, працює на двох роботах, допомагає рідним по господарству. Однак скільки так триватиме, не знає. Змінити життя Сергія може лише чергова операція на серці зі встановленням двокамерного кардіодефібрилятора. Пристрій, який підшивається під шкіру, над великим грудним м'язом, і він 4-5 років береже цю людину від раптової смерті. Він аналізує серцевий ритм, і як тільки виникає це порушення ритму, він наносить розряд, людина приходить до свідомості. Але потім їде в лікарню, перевіряє і так далі, і так далі. Але завдяки цьому він не помре раптом. Такий пристрій коштує 220 тисяч гривень. Родина змогла зібрати вже половину необхідної суми. Та знайти ще 100 тисяч самотужки не можуть. Тож просять допомоги у небайдужих людей. Дати шанс на життя 26-річному Сергію Гончаруку може кожен, перерахувавши гроші за вказаними реквізитами.